Так. Для лучшего клёва. Что надо? Клюет? Да так, слабовато. Здесь рыбы нет. Чё? Задуха повымирала. Так вроде ж глубина нормальная. Какая задуха? Ну, глубина нормальная, но вымерла. Поехали, покажу, где клюет. Ну поехали. Давай. Где там карьеры? Поехали, сейчас покажу тебе. Тут недалеко. И что там рыба ловится? Говорят, хорошая, блин, и самы даже завелись, блин. Серьезно? Серьезно. А ну-ка, это сейчас мы где? По Гоголя едем, да? Да, по Гоголеву с переулка на улицу выезжаем. А переулок какой? Переулок Гоголя. А, переулок Гоголя тоже. Дядя, а где у вас тут рыба ловится? Вот там ловится? То говорят, самы плавают. Ну вот, вот, так мы А, зараз все, попробуем. сейчас попробуємо. Вийшли сусіди, кажуть, тут не ловиться, проїдьте далі, зараз побачимо. Вибили електроутками, каже, недавно. Каже, тут ще ближче. Браконьєри, луховські браконьєри Так. повибивали утками. Вудками. Тут поряд, кажуть, ще взагалі такий здоровий кар'єр є, кажуть, що люди... От там точно риба ловиться, там кажуть і люди топляться іноді. Чуваки поїхали. О, класно. Глянь. Оце глибина. Диви. Клас. Оце річка. Глянь, стопудово кар'єри. Поїхали, Давай, поїхали за давай. ним. Вони, мабуть, місце знають лучше, ніж ми. А ну, давай вот сюда, потом повернем влево. Кльов поганять. Нам тут рекомендують астерські кар'єри. Зараз ми побачимо, що у нас тут буде на вулиці ловитися. Ти Сачок є? Та нема, блін, давай до берега. Хватай руками, давай. Ой, глянь, вообще клас. Та це щось якась казанська, чуєш. То так надо. Ти оце коропи тут водяться. Рекомендуємо астельські, як, кар'єри астельські. Кар'єри, Поворачуйте з вулиці Гоголя направо, і от вам будуть тут астельські кар'єри. Да ты что, тут только вплав. Вот так ты напасешься. И Рекомендуємо вам європейську рибалку. Далеко не потрібно їхати. В місті Глухові, Сумська область. Дивіться, які тут озера, які краєвиди. Рекомендуємо всім.